Я зможу! У мене вийде! О, не впади, не впади, не впади! Я зможу! У-ху! Вийшло! Я літаю! Патрику, скажи щось! Ти це бачив? Я реально літав! Завтра ми вирушаємо на південь до Мексики. Як вам відомо, не всі приєднаються до міграції. Що? Чому я не лечу? Ти не готовий. Від мене нічого не очікують. Годі намагатися бути як усі. І що це означає? Роби усе по-своєму. Монархи, готуйтесь до злету! Невдовзі тут летітиме ціла зграя метеликів, і ми їх з'їмо! Часу обмаль, треба діяти! Ти маєш літати! Що сталося з тим відчайдухом, який шукав пригод? Вперед! Круто! Це чудово! Тільки перетворитися зараз на метелика! Ми з тобою дуже схожі. Обережно! Час тобі повірити в себе! Швидше! Це найкращий день мого життя!